На Мукачівському стадіоні «Локомотив» відбувся традиційний пам'ятний футбольний турнір імені Михайла Данканича. Організатор турніру – ДПТНЗ «Мукачівський професійний аграрний ліцей». У різні роки по-різному приймає участь команд. Сьогодні буде 6, а були роки, коли було 15, 17, 20. Це виявлення кращих футболістів і виявлення переможця Кубку Михайла Данканича. Я повинен сказати, що ми завжди приділяли велику увагу фізичному вихованню наших учнів. Училище свідчим цього може бути досягнуті результати наших випускників. У змаганнях взяли участь 6 команд з навчальних закладів міста. Гра була запеклою, готувались до турніру серйозно та давно. Кожна з команд доклала чимало сил та зусиль, щоб перемогти суперника та показати кращий результат. Ми знаємо, що наші студенти, які навчаються в нашому коледжі, вони тренуються в своїх командах, у місці проживання. Тому ми надіємося, що в цьому році ми також покажемо непоганий результат, адже в минулому році ми були переможцями цього турніру. Тому я оцінюю цей турнір дуже, дуже позитивно. Це дає змогу нашим студентам не лише навчатись, але й проявити свої кращі фізичні та спортивні вміння. Традиція проводити цей футбольний турнір започаткована Михайлом Данканичем, пам'ять про якого дорога кожному учневі і працівникові ліцею. Часу було, що 2 тижні – то дуже мало для юноші, то тим не мені. Ну, готові. 2 коледжі, воєнний ліцей і 3 училища. Багато студентів, які колись навчались в цьому ліцеї, досягли значних звершень та серйозних результатів в спорті. Теперішнє керівництво впевнене, що і ці учні досягнуть найгірших результатів.